Футбол у Дніпрі. На стадіоні «Метеор» команда господарів ВПГ «Агро» із Магдалинівки приймала футбольний клуб «Краматорськ». У принциповому поєдинку мінімальну перемогу із рахунком 1-0 здобули футболісти Дніпропетровщини. Матч – частина 10-го туру першої ліги чемпіонату України. Усі подробиці баталій у нашого В'ячеслава Куліша. На полі «Метеора» зійшлися дві команди із нижньої частини турнірної таблиці чемпіонату. І ВПК «Агро», і «Краматорську» дуже потрібні очки. Тому на газоні було гаряче. Головні події розгорнулися у другому таймі. Гості створили кілька гострих моментів біля воріт магдалинівської команди. Проте команду виручив голкіпер Костянтин Махновський. Пару моментів я допомог, пару моментів команда мені допомогла. Так, ну, це моя робота, і тому відношусь до цього спокійно. Дай Бог, щоб це не останнє було. Вдалі заміни зробив коуч господарів Олександр Грицай. Дуже підсилив гру ВПК «Агро» досвідчений майстер Дмитро Льопа. Спочатку він ледь не реалізував штрафний удар, а трохи згодом зробив гольовий пас на Івана Будняка. Так рахунок став 1-0 на користь магдалинівців. У нього було мікроповреждення, він вчора провів тільки першу тренування, тому вирішили одразу не ризикувати їм, а усилити десь во другому таймі. А то, що він мастер з великої букви, це він вже доказав давно. Тому так, він сьогодні нам дуже допомог. Гравці Краматорська намагалися врятувати поєдинок, проте цього дня футбольна фортуна була на боці господарів, які таким чином перервали серію із 4 поразок. Гра виходить бойовою, да, їм потрібні були очки, нам потрібні були очки. Ну, я вважаю, що гра була більше нічейна. Ми не використовували свої моменти, навіть гол пропустили, не забили 100%, 2 удара. Вратарь хорошо сыграл, и сразу контратака пропустили. Я считаю, что мы играли каждую игру хорошо, но не получалось результата. Сегодня, видимо, что-то поменяли, что-то сделали, что нам помог Боженька и как-то забили. Після цієї перемоги футбольний клуб ВПК «Агро» піднявся на 13-ту сходинку чемпіонату першої ліги. Вже 6 жовтня підопічні Олександра Грицая зіграють у гостях із командою «Полісся» із Житомира. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, «Опен Ньюс», телеканал «Відкритий».